Нещодавно ми розповідали про скандал у Мукачівському психоневрологічному інтернаті, що отримав розголос на всю Україну. Представник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини розповіла про проведену в закладі перевірку. Діана Швардак наголосила на тому, що під час моніторингового візиту їй неодноразово перешкоджали, ненормативно висловлювались та погрожували. Директор інтернату запевняє, що його на момент перевірки на робочому місці навіть не було. Ніякої перешкоди з мого боку не могло бути, так як мене під час проведення перевірки в даному закладі я був відсутній. Перевірка була здійснена після 20:00, і я був цей час вже вдома. У який спосіб я міг перешкоджати перевірці, якщо мене тут фізично не було, я не знаю. Єдина перешкода, яка могла бути, це те, що не надалася особова справа. Чому? Тому що вони зберігаються в металевих шафах і сейфах спеціально. Є відповідальні співробітники вказаного закладу, які здійснюють охорону цих особових справ і всього іншого. Оскільки перевірка здійснювалася у неробочий час, це приблизно 20 година вечора було. Відповідно, на вимогу уповноваженого приїхав керівник, який був змушений відповідно зателефонувати своїм співробітникам, які здійснюють нагляд за цими документами, і надати для ознайомлення уповноваженого. Щодо допуску сторонніх осіб до конфіденційної інформації, директор закладу теж спростовує. Стосовно нецензурної лексики. Нецензурної лексики з мого боку не висловилося, а також некоректної поведінки не було. Просто у нас була розмова на підвищених тонах уже після проведеної перевірки. Після проведення нею перевірок я змушений був приїхати в інтернат, тому що мені позвонили мої працівники, що вона поводиться зверхньо, зухвало. І постійно це все вже в моїй присутності було, постійно були погрози суцільними перевірками, були погрози правоохоронними органами, що вона викличе поліцію. Вона це говорила разів 20. Керівник установи готовий знову повторно звернутися, оскільки згідно чинного законодавства, як проходить 2 роки, він має повне право повторно звертатися до суду на поновлення дієздатності чи іншої особи. За словами представника секретаріату Уповноваженого з прав людини, при перевірці працівниками секретаріату Уповноваженого порушень в закладі не було виявлено. Та все ж питання про подальше перебування керівника закладу на посаді поставили під сумнів. Дуже багато змінилося, дуже пішло на покращення умов для всіх цих хворих, особливо у нас були хворі на 3-му поверсі, зараз їм зробили дуже так, як удобно, щоб було, і щоб вийти і погуляти, і візки закупили, дуже багато зробили так, щоб було для хворих як вдома. Повернемось до історії за дітою Балох. В 2003 році, розповідає Тарас Іполітов, жінку визнали недієздатною безстроково. Проте, зайнявши посаду директора, каже чоловік, він неодноразово звертався до суду з проханням підопічної, аби визнати її дієздатною. Є рішення суду, я подав на експертизу. Значить, експертиза зробила свій висновок, є рішення суду, де нам відмовлено поновлення дієздатності. У 18-му році тут є апеляційна, ми звернулися в апеляцію. У 19-му році є рішення апеляційного суду, що нам теж було відмовлено. Значить, є заява пані Діти у Одесу на якусь незалежну експертизу. Я і це вислав в Одесу. Жодної відповіді з Одеси я не отримав. Проведення таких позапланових перевірок позначилось і на психоемоційному стані підопічних, розповідають працівники закладу. Підопічні всі збуджені. Я саме цим я наразі найбільше занепокоєний. Тому що я їх постійно заспокоюю, що все буде нормально, а вони кажуть, ні, можуть закрити інтернат, тут були перевірки, тут будуть перевірки, тут була поліція, тут були такі, тут були такі. Вони всі переживають, да. Передається друг другу їм. Однозначно. По чисто чоловічески, по сімейному. Це наша одна сім'я. Силоміць тут нікого не утримують, адже більше половини підопічних є дієздатними особами, додав директор інтернату. Та цей заклад вони вважають своїм домом.
Не дай Бог би закривали інтернат. Я вже в своєму інтернаті вже 32 роки буде. Я вже давно знаходжу. Про головочату находила, все жила тут і нормально було. Я вже тут, як 3 роки буду, вже слава Богу, мені тут добре. Вікторія Іванівна, Тарас Васильович нормальні для мене відносяться, допомагають мені, коли я щось попрошу. Медперсонал нормальний, нікому не тут не обіжає. Я вам боюся, аби я отсюда не пішла, бо я тут привикла. Мені добре тут бути, а де я піду? У мене нема батьків, я й до них і не хочу йти, кіт були би, даже. Мені тут добре, я тут буду до кінця старості.